Новорічні свята тривають, і в такий період, як ніколи, хочеться подякувати нашим захисникам, що боронять нашу країну. Для них не існує вихідних чи свят, вони боронять наш мир і нашу свободу. В свою чергу, вони чекають від нас доброї звісточки із дому. Хоч нині вже й немає гострих проблем із одягом та забезпеченням, однак військовослужбовці на передовій потребують підтримки. І це не лише продукти харчування чи теплий одяг, а це частинка домашнього затишку, дитячі малюнки, щирі побажання про перемогу і смачні страви із святкового столу. Саме такі потреби і допомогли задовольнити представники Черкаського краєвого товариства «Українське козацтво», які напередодні Нового року вирушили у поїздку до зони терористичної операції. Ви знаєте, вже стало дуже доброю такою традицією завжди на свята їздити на фронт до наших козаків-побратимів. І сьогодні є це не винятком, адже ми сьогодні їдемо до наших побратимів 503-ю окрему морську піхоту і їдемо 59-ту окрему бригаду, де також служать наші козаки-побратими. І сьогодні, на відміну від звичайних поїздок, коли ми возили лише продукти харчування, добрі смаколики, ми сьогодні ще веземо українську патріотичну козацьку пісню, де наші козаки будуть піднімати бойовий дух нашим побратимам. От. І я думаю, це їх надихне, ви знаєте, на нашу скорішу перемогу. Через важку економічну ситуацію допомогу збирати все важче, але знаходяться меценати, добродії та небайдужі люди, які все ще мають чим допомогти нашим хлопцям на передовій. І що найприємніше, левову частину з цих складають дітлахи, школярі, студенти. Так побудована робота, що 2-3 тижні, от, і ви самі щойно бачили, що дві машини вже готові, близько 4 тонн провізії, яку збирали у нас учні черкаських шкіл, це, скажімо, Черкаська загальноосвітня школа, інтернат 14, це середня школа, загальноосвітня 22 школа, 31 гімназія. От, також долучилися до збору сотні козацькі підрозділи, такі як Свідіводська козацька сотня, Рускополянська козацька сотня, от, Тернівська козацька сотня, Умацький козацький кіш, до кого долучилися сьогодні. Тому з усіх сьогодні козацьких товариств до новорічних свят ми сьогодні разом їдемо, щоб порадувати їх добряниками, смаколиками і порадувати, адже свято, Новий рік. Продукти харчування, домашні смаколики, теплі речі, дитячі малюнки і частина домашнього затишку – це все, що потрібно хлопцям нині. Однак волонтери і військовослужбовці говорять, що нині не так речі, а саме піклування і підтримка є необхідним і важливим. Адже наші захисники так чекають волонтерів із так званої ВАТО «Великої землі». Головне – це увага. Головне – це підняти дух хлопців, да? І щоб вони відчули, що ми разом з ними. От. Бо інколи, ви знаєте, деякі ображаються на те, що тут ви побачите жахливі умови перебування наших військових, на відміну від того, що відбувається на мирній території. Тому для них важливо розділити оцю мить радості от, саме в свята, от, щоб вони це сприйняли, ви знаєте, якби сказати вам, якби відчули себе разом із мирною, з людьми з мирної території. Особливо нічого не просять. Да? Просять домашнє, бо сьогодні забезпечення якби військових є таким доволі на нормальному, більш-менш рівні, от, але завжди хочеться щось домашнього, свіжих там вареників, свіжих пиріжків, да, свіжих там якихось голубців, тому ми веземо там закатані салтісони, різні там м'ясні вироби, рибні вироби, консервація. Тобто максимально постаралися, ну, якби задовольнити і угодити нашим хлопцям. Представники козацтва ще з самого початку війни доставляють гуманітарний вантаж на передову вздовж цієї лінії фронту, тож діляться особливостями саме цієї поїздки. Сьогодні до новорічних свят хочемо саме поїхати тому з тих причин, що саме там наш козак Росомаха, от, позивний Олександр Євгенійович, який є козаком Чорноморського козацького війська, де ми разом зустрічаємося на всіх заходах, які проводить українське козацтво, щоб підтримати його і показати, що в козацтві є єдність і братерство. Тому ми сьогодні вирішили поїхати підтримати його і підтримати всю його козацьку команду. Дорога до Маріуполя видалася непростою, але незважаючи на це, гуманітарний вантаж разом із святковим настроєм та патріотичними піснями було доставлено до першого пункту 503-го батальйону морської піхоти.
Морпіхи, як завжди, радо вітають волонтерів, чекають їх і щиро посміхаються від того, що саме таким патріотичним настроєм і вірою в перемогу їх підтримують пересічні українці. На сьогоднішній день ми знаємо, що волонтери надзвичайно допомагали нам у 2014-2015 роках. Ми прекрасно розуміємо, що зараз країна переживає одні з найважчих таких періодів, коли вже є і втома від війни, і втома від всього, що відбувається. І нам, звичайно, дуже важливо, що ми, наші бійці, нашої бригади, знаходячись в окопах під Широкиним, під Водяним, під Павлополем, знають, що до них приїдуть волонтери, і можна буде з ними поспілкуватися і отримати звістки з великої землі. Це для них дуже важливо, тому що вони місяцями, ми вже півроку стоїмо в окопах, і в грязюці, і в снігу. І для нас надзвичайно важливо, що до нас приїжджають волонтери, і, зокрема, з Черкащини, і, зокрема, козаки. Це надзвичайно важливо в моральному плані. Навіть не то, що вони привезли, а те, що вони просто приїхали до нас. Це дуже важливо для нас. Наші черкаські волонтери дуже відомі в секторі М, тож представник військового співробітництва розповідає про особливості цієї поїздки. Черкаські, зокрема, козацтво, очолюємо краєвим атаманом Чепелухою Віталієм Григоровичем, надзвичайно потужно діють тут, в районі Маріуполя. Зокрема, практично не проходить і декілька місяців, як його представники і він сам особисто приїжджає до нас і передає волонтерам, діточкам, місцевим жителям волонтерські допомоги, і ми надзвичайно йому за це вдячні. Зокрема, і від цивільно-військового співробітництва в АТУ Маріуполя і Донецька. А в цій поїздці куди саме вже далі будете їхати? Значить, в цій поїздці ми плануємо, що ми вигрузимося з новорічними подарунками, ялинками, теплими речами для бійців нашого надзвичайно героїчного 9-го батальйону, який зараз тримає оборону в населеному пункті Водяне, де йдуть найбільш жорсткі бої саме на Маріупольському напрямку. Там буквально декілька десятків метрів протистояння з сепаратистами стоїть. І тому там постійно відбуваються бої. І саме в цей батальйон ми повеземо теплі речі, смаколики і наші привітання з новорічними святами. Після цього ми хочемо заїхати до маленьких діточок Сартанинської школи. Це грецьке село в прифронтовій зоні. І дуже важливо, щоб ми і їх привітали з тими, особливо їм буде приємно, що завітали козаки з Черкащини. Склад 503-го батальйону морської піхоти радо прийняв волонтерів у цій поїздці. До пізньої ночі військовослужбовці спілкувалися з черкащанами, розповідали про свої будні, ділилися своїм шляхом від Майдану до антитерористичної операції. Серед тих, хто пройшов такий шлях, і Ірина Йосипенко. Я типова майданівка, була в найгарячіший період, в найгарячіших точках Майдану. І як усі, майданівці, як більшість майданівців, пішла зразу з Майдану на фронт. З батальйоном імені Кульчицького. Тоді ще цей батальйон називався неофіційно інакше, офіційно інакше, але неофіційно він завжди називався батальйоном імені Кульчицького. Пішла в статусі резервіста, тобто ми були добровольцями, але нас оформили через Нацгвардію для того, щоб ми були офіційно оформлені. Це, напевно, єдиний батальйон тоді, який пішов з Майдану, який офіційно був оформлений. Я в статусі резервіста, тобто добробатівця, але оформленого, була в Вуглегірську, частково в Дебальцево. Вуглегірськ під Дебальцевим. Це був 14-й рік. Потім в 15-му році я була в Станиці Луганській. В Станиці Луганській там був ноль, там дуже було гаряче. Це якраз була, я заїхала туди взимку, і тоді нас мобілізували. І я ще в статусі мобілізованої прослужила 15 місяців. Тобто вийшло так, що я зайшла на війну в 14-му році, вийшла з нею в 16-му. Пішла на гражданку. У мене там, до речі, три посади зберігаються за мною. Це лікар-хірург, клінічна база лікарня швидкої допомоги, знаменита. Центр медицини катастроф, який, до речі, мобільний госпіталь був в Пакистані, в Туреччині, в Ірані, там, коли були звичайні ситуації, стихійні лиха. І начальник медичної служби аварійно-рятувального загону
спеціального призначення головного управління ДСНС України в місті Києві. Ці всі три посади за мною зберігаються. І от я думала, що я зможу жити на гражданці. Ніби все було нормально, ніби все було абсолютно, ну, тобто там в мене квартира, там чоловік і так далі. Ішов час, і чим далі йшов час, тим більше я розуміла, що, ну, щось не те. І от коли я приходила туди на засідання цих робочих груп, я бачила людей. Особливо це було видно на групі, там, де збиралися учасники АТО. Тобто люди, які щойно воювали, зараз абсолютно змінилися. Вони воювали за свої, ну як сказати, знову ж таки за свої інтереси. Я розумію, за своїх бійців, щоб в них був достаток, щоб їх не образила держава. Але воно якось перейшло на інший рівень. Воно якось перейшло на рівень такий ніби дріб'язковий і на рівень бюрократичний. І складалося враження, що от війни немає. І особливо коли, тому що інформація, я розумію, інформація СМІ – це одно, а реальні події – це інше. Коли я знала, що в наш військовий госпіталь заходить чергова, ну так як казали, партія бійців поранених, ну мене просто бісило, мене просто розривало, що десь там ще не закінчено, а я вже отут прийшла. В нас були бали, дуже класні, до них приходили депутати. І вроді би я на них ходила, але в мене якесь вічно було відчуття вини, чому я тут, а не там. Не змогла Ірина довго бути на мирній землі. Відчула себе потрібною саме фронту, тому повернулася на передову. Я навколо дивлюся, Київ, мажори і так далі. Для них людей, для них війни немає. Ті люди, які прийшли з війни, таке враження, що їх просто обманули. Замість того, щоб продовжувати боротися, їх втягнули в оцю якусь дріб'язкову, знову ж таки, боротьбу. Їм здається, що вони далі за щось борються, а насправді вони вже просто борсуються в болоті. Я говорю, я так більше не можу. І я пам'ятаю цей от діалог, це, по-моєму, була ніч чи там пізній вечір. А я говорю, от я стала, значить, начмедом аварійно-рятувального загону. Я щось сказала, мене чисто психологічно тягне в поля. От як би там не було, мені цікаво в операційній, мені цікаво там наукова робота. Мене чисто психологічно тягне в поля. Я стала начмедом, думала, там реалізуюся, аварійно-рятувального загону. Вроді би, да, все те, що я хотіла, все рівно щось не те. І так як пишуть, така, це ми переписуємося в месенджері, далі така фраза, а як щодо до нас начмедом? Я говорю, то без проблем. А давайте ми відношення вам пошлемо, давайте. А ви приїдете до нас там здавати нормативи? Та приїду. І це отак, от, знаєте, просто був діалог. Я просто розказувала, що заздрю вам, в мене щось не те. Вроді все добре, але ну, просто всередині. Це чисто психологічний план. Пані Ірина говорить, що волонтери допомагають не лише військовим, але і медичним працівникам. Те, що волонтери завітали, я їм дуже вдячна. 14-15 рік взагалі пройшов для мене повністю під егідою волонтерів. Все, що в мене було з медикаментів, це все було з медикаментів і засобів надання медичної допомоги, особливо там невідкладної медичної допомоги, це все було від волонтерів. Там зеленка, йод і магнезія – це те, що надавала тоді батьківщина. Справжні, серйозні препарати, серйозні засоби надання невідкладної допомоги були від волонтерів. Відпочивши, волонтери прямують далі. Саме до інших підрозділів допомагає їм дістатися підполковник Козак Росомаха. Значить, зараз ми в'їжджаємо в Сартану, це прифронтове вважається село. Буквально за декілька сот метрів вже починаються наші позиції і позиції сепаратистів. І наші хлопці тут тримають позиції. Зараз ми будемо під'їжджати ще ближче до цієї передової, там, де в нас знаходяться безпосередньо сконцентровані військовослужбовці нашої 59-ї бригади. Бійці цього підрозділу радо зустрічають черкаських волонтерів, адже серед них є і наші земляки, які передають вітання на мирну територію. Для нас дуже важливо, що ви нас підтримуєте. Хочу передати привіт моїм батькам, які живуть в селі Петропавлівці. Жінки, яка дуже мене чекає, вже може скоро приїду. Доця, яка мене жде з подарунками. І всього вам найкращого. Дякую, що не забуваєте нас. Добрий вечір, тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, землю, син Божий.
Командування зазначає, хоч армія і забезпечує бійців, але все одно левова частка всього необхідного приходить саме з волонтерами. Ми завжди волонтерам раді, багато чим нам волонтери допомагають, чого нам не вистачає. Ну і за продукти ми вдячні дуже волонтерам, як і Вінницьким, так і Черкаси, Умань. Ну, привозять всі, тому що у нас батальйон формувався на території Вінниччини. Він був спочатку батальйоном територіальної оборони Вінницьким. Потім ми перейшли в склад 59-ї бригади, і в нас військовослужбовці служать з усіх рівнів. Ну, в основному зараз костяк – це 75% – це з Вінницької області. Є Черкаси, Умань, Росоша, Сміла. Ну, є теж багато людей, які були поряд там якраз і формувалися. Володимир Авдєєв каже, що найбільше бракує звичайних мішків для укріплення позицій, а також взуття. Адже саме тут воно зношується досить швидко. Проте, незважаючи на всі перепони, хлопці готові захищати нашу країну від російського агресора. Наше головне завдання, щоб отам люди, які живуть на мирній території України, щоб оці ОРДО це туди не прийшло, захистити їх і не пропустити далі на територію України. Як часто бувають обстріли? Коли вони не бувають, треба питатися. О, так каже. Ну, обстріли починаються зранку, десь з 2 до 4 ще тихо, буває, що й не тихо. І зранку починається, останнім часом, це до оголошення цього перемир'я, і днем, і ночі йдуть обстріли. Постійно. Такого немає, щоб обстріли не було. З крупнокаліберної зброї чи з різного? З усякої стріляють. Починають спочатку із великокаліберних, стрілецької зброї, піхотної, і потім в ход йдуть 80-ті, 120-ті, як міномети, так і ствольна артилерія. Чи напередодні волонтерів щось траплялося таке було небезпечно? Ну, напередодні я вчора ночі, вже коли перемир'я оголосили, тут у нас рядом з Водяним є Лебединське село. От Лебединське село обстріляли ствольною артилерією. Це вже під час перемир'я. Отримати щось смачне і корисне в перепочинку між боями – це завжди приємно і необхідно. У 9-му батальйоні за цю справу відповідає Алла Яцюк. Уже півроку знаходимося ми тут у зоні АТО. Дуже велика вдячність усім волонтерам, які до нас приїжджають і привозять нам і смаколики, і подарунки. Не забувають, велика подяка козакам Черкащини, що нас забезпечують такими чудовими подарунками, особливо до новорічних свят. У нас буде можливість наших солдат побалувати, порадувати. Особливо на передовій вони завжди задоволені, коли ми привозимо їм якісь домашні гостинці. Від військовослужбовців козаки прямують до дітей прифронтових територій, адже вони, як ніхто, чекають на свято. І подарунки в цей нелегкий час. Свято для дітей завжди це дуже важливим і таким, яким завжди чекають подарунки. Тому черкаські волонтери, черкаські школи, які є небайдужими сьогодні для тої біди, яка сталася в нашій Україні. Наші дітки завжди проводять благодійні ярмарки, збирають кошти, приносять з дому свої любимі іграшки, малюнки, поробки і передають їх на фронт. Також нас просили передати подарунки і свої любимі іграшки, які принесли діти з 14-ї санаторної школи-інтернату номер 14. Із школи номер 22, з Руськополянської школи, з гімназії номер 31. Принесли ті подаруночки і малюнки, да, Жашківський район, діти шкіл також долучилися до того, щоб привітати вас цим святом. От. І ми всім вам насамперед бажаємо здоров'я, миру і спокою. Тому сьогодні для вас наші представники гарні козацькі, атамани, де серед них є і ось наш атаман Тернівської козацької сотні, він же директор школи, загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Анатолій Васильович Шулешко, який завжди їздить на фронт, не дивлячись на свою зайнятість, не дивлячись на те, що йому в понеділок вже треба бути в школі, бути серед таких діток, як ви, на уроках, проводити свою роботу. Він знаходить час і можливість, аби приїхати, привітати як військових, як дітей при фронтових зонах.
Дітей, радісні обличчя батьків і щирі серця, які вірять у те, що вся Україна підтримує ці прифронтові території. Таку передноворічну казку подарували волонтери дітям у переддень Нового року. Але час рухатися далі. І на завершення поїздки волонтерська група завітала до Маріупольської української церкви Петра Могили з її настоятелем отцем Уаром, де подарували більше півтони продуктів. Ми самі перші приїхали черкащани до нас приїхали і... Тоді ж ми нашим добробатам, бійцям допомагали, вони у нас в церкві залишали, вони потім приїжджали, забирали на фронт. Їжу привозили, одяг, форму привозили, валенки звідти від вас, діти продавали, із шкіл продавали, збирали продукти харчування, ми на фронт продавали. Тому дуже сильно дякуємо. А куди зараз допомога направляється, що є найнеобхідніше? Ну, зараз у нас при церкві відкрита гуманітарна їдальня. Зараз ви цих людей бачите. Оце всі люди. В день до 100 чоловік ми годуємо. Кожен день гарячими обідами до 100 чоловік годуємо. І тут половина з них переселенці. Цих людей переселенці, які з цієї сторони приїхали, тут живуть. Бо там у них розбомбили дома, житло, вона без житла вони залишилися. Оце половина з них переселенці, які їдять в нашій їдальні. Оце ми оці продукти також будемо їх годувати. Ну і ще допомагаємо нашим бійцям. Приїжджають, які потребують допомоги, ми їм також передаємо. Ще хочемо подякувати Дерієнко Івану Йосиповичу, голові «Зоря» за гуманітарну допомогу для маріупольчан, для переселенців і для воїнів нашої української армії. Дуже дякуємо. Дай Бог здоров'ячка. Будемо молитися за пана Івана, за його родиною і з його підприємством, щоб воно нормально працювало. І в той час, як наша програма йде в ефірі, козаки вже працюють і продовжують допомагати всім, хто цього потребує. Волонтери і громадські організації продовжують забезпечувати наші Збройні Сили України. Тож потрібно і далі підтримувати їх. І тоді лише разом ми переможемо.